Десяте судно НАТО в 2021 році. 24 грудня до Одеського морвокзалу пришвартувався французький фрегат «Овернь» Д-654. Як повідомляє офіційний телеканал Міноборони, це найсучасніший корабель французького флоту, який був запроваджений до складу МВС у лютому 2018-го. Судно оснащене найсучаснішим радіоелектронним обладнанням. Має на озброєнні 76-мм швидкострільну гармату та 3 20-мм гармати із системою дистанційного керування «Нарвал». Крім того, фрегат має 16 зенітних ракет вертикального старту та 16 пускових установок для ударних ракет радіусу дії понад 1000 кілометрів. З авіаційного озброєння судно має гелікоптер NH-90. Довжина судна – 142 метри, ширина – 20 метрів. В Одесі «Овернь» пробуде до 28 грудня. Після цього він, ймовірно, покине акваторію Чорного моря та отримає нове завдання.